Цей будинок росіяни обстріляли в березні. Зруйновані частково були з першого по треті поверхи. Була й пожежа, пошкоджений весь фасад. Ось так він виглядав тоді. Ну а зараз пройшло півроку і його фактично відбудували. Будівельники працюють щоденно. За ними пильно стежать місцеві мешканці. Квартира Анастасії саме в під'їзді, який було понівечено найбільше. 14 марта це все було, да, в 5 утра. Сестра дуже сильно испугалась. Мы все выбежали на улицу, ну и увидели эту всю картину не очень, которая произошла. Там уже поставили укрепление, поставили балки. Все делают, очень сильно хочется домой. А ці кадри ми показували вам у квітні. Ця багатоповерхівка після обстрілів росіян вигоріла майже повністю, бо снаряд влучив у газову трубу. Квартири в цьому будинку перетворилися на суцільне згарище. Але дивом на кожному поверсі вдалося уціліти по одному помешканню. За 4 місяці будинок не впізнати. Тут зустрічаємо Марію Федорівну. Жінка розповідає, часто приїздить подивитися, як ідуть ремонтні роботи. Її квартира на 11-му поверсі. Вигоріло все під ноль. Навіть ні одної вилки, ложки не залишилось. Я не говорю вже за щось інше. Не вдягнутися, не взутися. Жінка на початку війни зі столиці виїхала. Оце пожарище застало нас у полонному. А якби воно в 5:30 ранку застало нас на 11-му поверсі, що було б? Коридор весь горів. Все, в мене сусід задихнувся. Де сусідка мертва? Горить все. Або йди у вогонь, або стрибай з 11-го. Куди стрибати? У нас би не було. Це просто Бог нас уберіг, що нас тут не було. Марія Федорівна вже з нетерпінням чекає, коли знову зайде до себе в квартиру. Вже зроблена 100% стяжка на підлозі, зроблена малярка по стінах, старт-фініш, електрична проводка, сантехніка. Зараз робиться опалення, стойке опалення. В принципі, чекаємо далі на двері міжкімнатні, на двері вхідні. А ще в квартирах зроблять соціальний ремонт. Поклеють шпалери, лінолеум, пофарбують стелі, буде і сантехніка. В місті Києві постраждало 16 будинків, там, де були виявлені конструктивні пошкодження. А також ще близько 200 будинків житлових, де від вибухової хвилі були вибиті вікна. Тобто на всіх будинках зараз проводяться роботи, на всі 16 будинків виділено зараз 400 мільйонів гривень, на вікна, заміну вікон 200 мільйонів. Ремонт обіцяють закінчити до зими. Є у нас 2 будинки, де великий обсяг пошкоджень. Вони будуть, ну, кінець листопада, можливо, там на Лобановського кінець грудня. Там технологічно важкі роботи, тому їх неможливо зробити такий короткий період часу. Макарів на Київщині опинився в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення. Тут зруйновані майже 600 будинків вщент, ще кілька тисяч пошкоджені. Про це ми робили не один матеріал. В цей раз в селищі ми познайомилися з людьми, які повертають його до життя. У центрі Макарова ми знайомимося з чоловіком на ім'я Кялаш. 30 років тому йому довелося покинути свою рідну країну. Там почалася Карабахська війна, от це 90-ті роки. От, думали, тоді був Совєтський Союз. Тут, там, тоді ніхто нікого не спрашував, куди їдеш, що ти. От я приїхав в Україну зі своїми братями, тут живемо. Чоловік – місцевий підприємець. У центрі селища в нього є будівля, яку він здає в оренду. Ось так вона виглядала після обстрілів росіян. У неї влучили кілька градів. А такий вигляд має зараз. Я прийняв рішення, що вистроїти. Бистро операційно строїти. От, є ніякі недоліки, але поправимо все. От, бачите, вже тарти, там різні магазини. От тут вже Сашин. Магазин теж вже перший етаж вже є, другий вже починаємо. От, а життя вже повертається. Ці кадри облетіли весь світ. Березень. Сотні людей ховаються під руїнами мосту. Від російських обстрілів переходять річку вбрід, щоб врятуватися.
Цей міст з'єднує Ірпінь та Бучу зі столицею, і на початку повномасштабного вторгнення його було зруйновано, і це фактично зупинило наступ російських військ на столицю. Але, звісно, в такому вигляді його лишати не можна, і потрібно відбудувати, і цим обіцяє займатися Туреччина. Але саму зруйновану частину мосту залишать так, як є. Вона стане меморіалом. А поруч уже турецька компанія будує новий міст. Це буде абсолютно новий міст на 4 смуги. Роботи йдуть, бачите, працівників багато, будівельної техніки багато. Роботи ведуться кожного дня. Ірпінська міська рада надала дозвіл навіть на виконання робіт цілодобово і в нічний час, незважаючи на комендантську годину, тому що дуже важливий об'єкт. Туреччина також допоможе зруйнованій Харківщині. Литва, Бородянці, там, наприклад, відновлять зруйновану школу, а в Ірпені – дитсадок. А також відремонтують міст через річку Трубіж. Київщину допомагатиме відновлювати і Велика Британія. Житомирщину – Естонія, Фінляндія – Чернігівщину, Швейцарія – Одеську область, Ірландія – Рівненську, Канада – Сумську. І цей список можна продовжувати і продовжувати. В Україні є вже Fast Recovery Plan, тобто план швидкого відновлення. В першу чергу будуть встановлюватися дома, ті, які були повреждені до 10%. Чтобы можно было, возможно было вернуть людей. Также туда входят это школы, садики. Это не только восстановление. Хочу отметить, что это как раз те деньги, которые сможет запустить нашу экономику. Это люди, которые вернутся к нам назад. Это капітал, який запустить в процесі. А ще дороги та мости – критична інфраструктура, яка надважлива саме для повернення тих, хто рятувався від війни за межами України. Яна Данчак, Геннадій Анікієнко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».